Спіймали банду викрадачів. Львівські силовики викрили групу осіб, які займались викраденням та незаконним утриманням самотніх людей. Вони заволодівали їхнім житлом і потім його продавали. Робилося все за мовчазної згоди та з допомогою працівників поліції. Ця історія розпочалася ще в квітні. Банда аферистів викрадала людей, підробляла документи на власність та відбирали їхні квартири. Проте нещодавно 5 учасників злочинної групи затримали, а одного із потерпілих звільнили з полону. Нашого потенційного потерпілого на протязі фактично місяця часу проти його волі утримували на одній із адрес. Постійно біля нього були особи, які за ним наглядали. Після розмови з правоохоронцями навіть не здогадувався, що його квартира вже один раз була шахраями перепродана. На даний час встановлено, що працівник поліції з ще 3 невстановленими на даний час особами приїхав по місцю проживання і реєстрації даної особи, враховуючи те, що до того моменту, до даного потерпілого, вже був підселений чоловік, який з ним проживав, то цей чоловік відкрив відповідно двері, де працівники поліції зайшли. В примусовому порядку вивели на вулицю. Через те, що підозрюваних може бути значно більше, аніж затримали, та, зокрема, те, що один із підсудних працівник поліції, поспілкуватися із потерпілими неможливо. Оскільки, на думку прокурорів, на постраждалих від дій банди можливий тиск, залякування або ж взагалі загроза їхньому життю. Ми не можемо на даний момент оголошувати особу потерпілого, оскільки здійснюється судове розслідування, і це здійснюється задля його безпеки. Правоохоронці провели одночасно 11 обшуків, вилучили документи на різні квартири та будинки, засоби зв'язку та інші речові докази. Одному із підозрюваних у співпраці зі злочинною групою оголосили покарання – тримання під вартою. Та якщо ж за нього внесуть 48 тисяч гривень застави, його просто звільнять. Я не можу нічого. Я просто шкодую, що так сталося. Організаторам незаконної діяльності оголошено про підозрю за статтями шахрайство, вчинене у великих розмірах, незаконне позбавлення волі або викрадення людини та перевищення влади та службових повноважень працівником правоохоронного органу. Наразі ж вирішується питання про обрання запобіжних заходів щодо затриманих. Наталя Галецька, Валерія Паненко, Дмитро Кривенко, Юрій Кість. Правда тут. We'll be right back.